Сьогодні в Мазевському районі проживають 237 дітей-сирот. Це на 10% менше, ніж було у 2013-му. Таким чином ситуація поліпшається, але роботи наперед ще вельми шмат. У Мазевському соціально-педагогічному центрі зараз коля 20 дітей, які опинулися у небезпечному становищі. У некого батьки не можуть виконувати свої обов'язки по стані здоров'я. Некоторі ведуть так званий аморальний лад життя. Для їх у центрі навіть спеціальний клуб створили. На протягу півгода, що діти знаходяться у притулку, з такими дорослими спеціалісти проводять постійні консультації. Я прошу родителів вспомнити себе в дитинстві, вспомнити, чого їм не вистачало, коли їм було 5 років, коли їм було 7 років, коли їм було 12 років. І вспомнити себя в этом возрасте, когда они говорили, а вот когда я вырасту, то мои дети в этом нуждаться не будут. Я прошу их вспомнить себя, и они вспоминают, что они обещали самим себе, своим друзьям, своим родителям, что они будут достойными родителями. До Дня Мати вихованцы социально-педагогического центра зарабили стенгазету, и до этого часу не дозволяют дорослым снять ее. Дети вельми сподяются, когда мать прочитает себе самое потаемное, то обовязково забирает их до дому. У Вогули только за 3 опошние месяцы у Мазари презентовали шерох проектов, накированных на узмотнение семьи и оборону права детей, которые опынулись у социально небезопасности. Безпечним становищем, починаючи від зустріч з працівниками місцевих підприємств до організації городських сімейних святів. І ще один проєкт з минулого місяця почали проводити спеціально для прийомних сімей. Проходять майстер-класи, тренінги з дітками, зустрічі з цікавими людьми. Братья зустрічаються з сестрами. У дітей повишається самооцінка, впевненість в собі. І некое, виникає неке відчуття єдинення. Всі вместе. Олег Сінтюров, Євген Макеєнко, телерадіокомпанія «Гомель» з Мазара.